рознесло бампер, оце воно все рознесло його. Це так, це все було ціле. Осколки, там в мене навіть плата була, я не знаю, якісь отут. Там плата якась обгорівша була. Десь 7 чимось ранку я вийшов гуляти з собакою. І стався, ну, там був в парку гуляв, стався зрив, потім підбіг, бачу, димить стоянка, я вже, ну, вибухи почались машин, я, ну, добре, що ключі були в кармані, то успів забрати машину. Людина з рукою в крові обмотаною вели жіночку, там других я не бачив, ну, бачив, що є постраждалі. Вікна постраждали у людей.